Розказуємо. Повинна не рахуватися. Вона повинна Я просто дивлюся по ваших тарифах. Ви в тариф свій включаєте амортизаційні відрахування в сумі 23 324. Вам в тарифи включаєте. Це не безоплатно. Але всієї амортизації нарахуєте за 9 місяців 201 тисяча. У вас основних засобів переданих держави отакого більше, чим треба. Особливо, коли велася вас ота очисні споруди, то я знаю, які там мільйони шкод. Я знаю. І не може бути 50 тисяч. Бо я відправляю зі сторони навіть своє, як я працювала з вами. Тому сьогодні. Я попрошу вас, розберіться мені з амортизацією, тому що якщо без амортизації, вас тут не буде збитків. Якщо ви будете включати в доходи, а бюджетний, не бюджетний, а податковий код скласити. От якраз іменно це питання. І ви мені розберіться, поставте його до кінця, і вас збитків не буде. З іншої сторони, якщо ви мені докажете, що у вас тут є збитки, то чому ви сьогодні не включилися в субвенцію, яка є держава? Отримати різницю в ціні, значить, від держави, значить, там є умова. Повинен мати заборгованість за електроенергію, за газ і ПДВ. Тож ви хочете, значить, сьогодні я маю 7 тисяч заборгованості по електроенергії зробив. Щоб не заплатив через те, що знову ж бюджет не платить, не пільні субсидії. Робимо заліт. Значить, буквально 4 дні. Значить, нарахували вже 800 гривень в пені за то. От і кожен день хожу в адміністрацію. Значить, визивають, крутять, чого ти не заплатив. Понимаєте? От вам ситуація. Перенестрович все говорить про те, що у вас немає збитків. Це говорить про що у вас немає збитків. Це говорить про те, що в ціні, значить, є стая амортизація наша, на яку ми повинні, ми яку, значить, нараховуємо, ми повинні за ту амортизацію обновити основні засоби. Але на сьогодні ми їх проїдаємо. Ми нічого не купляємо. І дійде час, такий час, що, ну не дай Бог, я вступлю, я житель Києва, щоб не було те саме, що з конгосом, що не буде нічим робити, не буде нічого. Ми повинні амортизацію на амортизацію, зарплату на зарплату, все повинно бути. Але... Добре, я з вами погоджуюся, в плані того, що ви розказуєте, що ви повинні, але я вам хочу сказати, що я порівняла ваш тариф, який ви затверджували у 2010 році, і за підсумками ваших 9 місяців, і все одно в багатьох моментах я не погоджуюсь, бо ви маєте економії, по електроенергії, якщо на один куб стоків посчитати. От, і ви маєте на незаражуючих реагентах теж так само економію. От, ви маєте на оплаті праці теж економію, яку ви... Я все до вашого тарифу порівняла. Єдине те, що ви мене маєте велику суму в адміністративних витратах, і то тут включалось тільки 5%, зараз дозволено вам більше. І навіть з тими повними
Ви не маєте збитків. Якщо ви маєте збитки, я сьогодні готова так само. Хай ваш бухгалтер до кінця повністю мені розпише все абсолютно від початку до кінця. На куп все ви просчитайте і будемо тоді предметну розмову не в цій аудиторії вести. Ну я вже 100% за півроку вивчила ваш фінансовий стан, і я не бачу вас збитків. Не бачу. Все. Я з другої сторони. Так, дякувати Богу. А з другої сторони, в мене напрашується навіть така думка. Я ще сьогодні до кінця її не знаю. Бо ще будемо слухати це по комуненеро, цей правніше КП енергія. Просто, що напевно для наших комунальних підприємств потрібно наняти аудиторську фірму і провести повністю, провірити весь облік, повністю, як складаються ті всі витрати, як складається все. То може буде нам більше користь, як ми за два роки вам будемо скоричатися. Бо ви є комунальне підприємство міської власності, ви практично маєте працювати в прямій упряжці з міською радою і нічого ви не маєте права приховувати. Ви сьогодні вас податково заставляє. Чого податково заставляє? Що податково такого взяла і покликала і робіть це? Вона якщо заставляє, то вона бачить, що у вас є прибутки. І заплатіть, будь ласка, за прибутки. Розумне слово, я перший раз почув, що треба аудит зробити. Зробіть аудит все. Заплатите гроші, зробіть аудит. І ми все вийдемо на добре. Але ви будемо розказувати, віртуальні прибутки не віртуальні, амортизація включається? Але аналогічно я вам розказую. Сьогодні я чув Курчука. Ну це так, розказувати це і цифри є, в нас є цифри. Я ж по ваших цифрах говорю, я ж по ваших. Ну то значить, що то ви не так, не знаю, може мої не так, може так. Хорошо, я з вірний 100% вірний, ще раз Раїса Гадівна, значить Антона Валерівна, зробить копійка до копійки. Я не вірю, значить, я не вірю. Я в ваші слова не вірю, я вірю більше своїм бухгалтерам. Будь ласка, ви її прийняли до мене. Тепер ще одне питання. 2012 рік, значить, сьогодні питання ще раз піднімаю з казначейством. Лежать гроші. Значить, на 20 число мені треба платити 20 тисяч ПДВ. Бо за те зроблені роботи, там, значить, зроблена, значить, процентовочка з цим БДН там і так далі. І там вказано, написано, що стільки-то гроші, стільки-то ПДВ. Його нема. Нема ні грошей, я свої туди вклав, нема ні ПДВ. Чим заплатити. І як я не заплачу 20 тисяч, тоді що буде знову? Ви знаєте, що Анатолій Несторович, завтра буде апаратна нарада, де будуть присутні абсолютно всі начальники відділів, структурних підрозділів. Тому доручимо міському голові підняти це питання. Це питання є серйозне, розумієте? То ви тут не глядали. Скільки вас там сума? 340 тисяч. І начальник казначейства там теж буде. Скільки вас там сума? Яка сума? 30. Ну яка сума? Тисяч. Платежка. Ні, було 40 тисяч, бо 10 заплатили. 10 заплатили. 30 тисяч сталося. З якого часу вона лежить? Я не могла сказати, тому що в нас лежить платежі на 670 тисяч. Оце гроші. Це ми виділяли з цього голосування. Ви знаєте, що коротково немає.